У Дніпропетровську все менше дітей залишається в інтернатах. З 1760 сиріт та малюків, позбавлених батьківського піклування, майже 90% перебувають під опікою і виховуються у прийомних сім'ях. У зв'язку з цим зменшили і кількість державних закладів для сиріт. З 5 дитячих будинків у місті залишився один, у якому наразі перебувають 38 дітей. У нас сьогодні в місті працює 83 прийомних сім'ї, де виховуються 110 дітей, 13 дитячих будинків, де виховуються 87 дітей. Можу сказати, що у минулому році ми створили 25 прийомних сімей і 6 дитячих будинків сімейного типу, куди влаштували 62 дитини.